Я не живу даремно на землі, стараюся творити Божу волю, бо Бог подарував життя мені і дав як дар щасливу мені долю. Коли на мене ворог наступав, щоб зруйнувати мою віру в Бога, мене мій Бог від злого захищав, оберігав мене і мою дорогу. Навіть коли бувало спотикалась, Бог міцно сам підтримував мене. Коли без сило падала, траплялось, з любов'ю піднімав, казав, і це мене. Як ворог нагло і підступно хотів бувало насміятись, Господь охороняв і невідступно охороняючи казав, не треба так боятись. З тобою я, і ворог є безсилий, тримайся в вірі, тверда духом будь. Я твій Господь, я Бог всесильний, я ворога здолав, ти цього не забудь. В той час відразу страх відходив, і смуток моє серце залишав, коли Господь, Творець всесильний, мене завжди від злого захищав. Тому й стараюсь за обставин всяких лишатись вдячною за Його доброту. Благаю, що поміг надбати святість, бо Він святий, це маю за мету. За світло на дорозі маю Його слово, воно світильник є для моїх ніг. Йому стараюсь покоряти свою волю, молюсь про це, щоб сам Він допоміг.